Жорстоке та безглузде за своїм змістом вбивство тварини трапилося на території міського саду в ніч з 28 на 29 серпня. Невідомий, дочекавшись, поки охоронник піде на обхід території, заліз у вольєр і вбив улюбленця тисячі кременчужан лиса Лисмана. Страшну знахідку побитого до смерті лиса працівники міського саду виявили вчора вранці. Його тіло доставили до ветлікарні на розтин. Доктор зробив йому вскриття для того, щоб встановити причину смерті. Він сказав, що причина смерті є насильна смерть, хтось його сильно побив. Незвісний людина з сторони забору 26-го училища проник на територію непосередньо комунального закладу культури та відпочинку міський сад і тут знаходився некоторое время. Після чого таким же самим путем він покинув дану територію і утром працівники міського саду вже обнаружили нашого мертвого лиса. Кому заважав улюбленець кременчуцької малечі і у кого піднялася рука скоїти таке жорстоке вбивство, відповіді на ці питання шукатимуть слідчі міського відділу поліції. Вони виїхали на місце пригоди та вивчатимуть дані камер відеоспостереження. За фактом скоєного порушено кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України – це жорстоке поводження з тваринами. Ми звертаємося до всіх відвідувачів, хто вночі перебував в парку, відпочивали. Можливо, вам припало до уваги невідомий чоловік, який вів себе підозріло, мав щось в руках. Просимо дану інформацію повідомити на лінію 102 або ж до першого відділення поліції. Кременчужани ж у соцмережах різко засуджують такий вчинок невідомого шкуродера і пропонують свої методи боротьби із злочинцем. Ось лише кілька цитат. «Пусть горит в аду, это сволочь, которая совершила убийство. Очень больно, что такое происходит. Но лучше на кол падлу посадить. А еще лучше на электрический стул». Лис Лисман був героєм сюжетів кременчуцьких новин і таким він залишився в архівах нашої телекомпанії. Нагадаємо, у квітні місяці його зовсім маленьким знайшли біля підпаленого очерету у передмісті. Його врятували, вилікували, і він став улюбленцем тисяч кременчужан, які приходили подивитися на нього у міський сад. Сьогодні ж про Лисмана нагадує лише цей пустий вольєр. Тож сподіваємося, що шкуродера, який з невідомих мотивів скоїв таке жорстоке вбивство, буде покарано з усією суворістю закону. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.